В актовій залі міського палацу дітей та юнацтва завершуються останні приготування до старту конкурсу «Оксамитова паночка 2019». Впоратися з хвилюванням Марії Соболь допомагає мама. Я люблю співати і шити бісером. Конкурс проводять вдруге. На учасник чекають 4 етапи змагань. У першому виході ми будемо виходити в українській формі. Ми одягнені в намисто, віночок, вишиванки. Другий вихід – це візитка, ми розказуємо про себе, що ми будемо, чим ми займаємось, що ми полюбляємо. Обирає краще, окрім дорослого, й дитяче журі. Ми будемо вибирати дівчинку з цим листочком. Ми будемо читати і дивитися на номер дівчинки. Да. І так ми виберемо, яка дівчинка нам подобається, таку ми її виберемо. Коли ви виберете найкращу нашу оксамитову паночку, ви вручите їй отакий свій приз. Крістіна Семенюк входить у топ кращих дітей України 2018. Вона – почесна суддя конкурсу. Так як для дівчат це вперше, і для мене це також вперше, я буду, звісно, робити поблажки та робити все для того, щоб найкраща дівчина стала міс оксамитом. Аби обрати міс для дацьких симпатій, встановили стенди. На них є фото учасниці, її анкета та спеціальна кишенька. Сюди глядачі вкладатимуть запрошення. 10 учасниць, 10 корон. Кожна дівчина отримує титул у певній номінації. Організаторка конкурсу Ірина Білан каже, таким чином вчать дівчат не змагатися, а розвиватися та перемагати страх публічних виступів. Ми один єдиний колектив. Всі дівчата між собою дружать. І я не можу виділити якусь одну дівчинку для того, щоб вони відчували себе впевнено, щоб нікого ні в якому разі не образити. Ми присвоюємо титули, різні титули кожній дівчинці, для того, щоб кожна відчула себе першою. Я дуже рада, я дуже хвилювалася, але емоції просто переповнюють. Я дуже рада, що я переборола свій страх і змогла попасти на цей конкурс. Олена Карбівська, Юрій Добровольський. Новини «Я. Вінниця».